Після бурхливих подій навколо обрання секретаря міської ради і вдруге прорубаного вікна до Олександра Мамая, він зробив перерву у роботі сесії до сьогодні. Однак зранку, очікуючи мера упродовж 20 хвилин, депутати 4 з 7 фракцій у залі засідань його так і не побачили. Ми чекали на те, що прийде міський голова, чи оголошує про перерву, чи оголошує про продовження роботи сесії, яка в нас не закінчена. Але сьогодні в залі ми маємо 23 депутата, які готові працювати, готові розглядати порядок денний і приймати відповідне рішення. Не можна, розумієте, йти на свята, що святкувати зараз, коли в країні реально біда. Що ми можемо святкувати, якщо у нас навіть ми не можемо підійти до бюджету? Відтак більшість, а саме 23 депутати, приймають рішення про проведення сесії без мера Полтави. Головуючим обирають очільника фракції партії «Простих людей» Олександра Шамоту. Робота депутатів виявилася продуктивною. Підтримали звернення про висловлення недовіри уряду та прем'єр-міністру Арсенію Яценюку. Утворили 7 постійних комісій при Полтавській міській раді. Затвердили їх склад та обрали голів. Питання секретаря залишили на потім. 4 фракції вважають за недоцільне розглядати його без значної частини депутатів та самої Оксани Деркач, кандидатуру якої висунув на цю посаду минулого разу міський голова. Врешті за 1,5 години 5 рішень, прийнятих одноголосно. Головуючий Олександр Шамота перед закриттям сесії відзначив, що давно у міській раді не працювали так спокійно і продуктивно. Сьогодні приходять до міської ради вперше, мабуть, за декілька років не було труші. Всі бажаючі, всі, хто захотів прийняти участь у даному пленарному засіданні, представники громадськості, представники засобів масової інформації, абсолютно вільно, спокійно потрапили до залу без жодної охорони, без жодного міліціонера, яким навіть не прийшлося сьогодні працювати. У разі ветування міським головою рішень, прийнятих без його участі, депутати обіцяють звернутися до суду. Згідно регламенту, який ми прийняли, сесія є легітимною при наявності в залі 22 депутатів. Сьогодні було 23, всі були запрошені. Окрім цього, головуючий на цій сесії Олександр Шамота повідомив, що готовий взяти на себе відповідальність та підписати необхідні документи.